9 місяців в окупованому Мелітополі провів отець Олександр. Каже, не міг покинути людей. Попри утиски, знущання, обшуки, правити службу, допомагати, волонтерити продовжував би й далі, але російські окупанти депортували священника. Настоятель парафії Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Мелітополі Олександр Богомаз зрозумів, що почалася повномасштабна війна, коли почув вибухи на аеродромі. За день окупанти повністю захопили Мелітополь. Було кілька боїв під містом, в місті, і вже ввечері вже було зрозуміло, що російські військові в місті, вже ми бачили колони, бачили солдатів. І наступного дня так само ми вже бачили військові машини, які їздять по місту. І потім далі ті колони, то тисячі машин, які різної техніки, тяжкої, броньованої, яка йшла в напрямку на Запоріжжя. Виїжджати отець Олександр не збирався, бо не міг полишити людей. Продовжував правити службу, молитися, їздити по парафіям. Окрім цього, разом з іншими парафіянами надавав прихисток, годував людей, роздавав гуманітарну допомогу та ліки. 6 разів у священика влаштовували обшуки, допитували, звинувачували у перехованні зброї тощо. На 7-й раз, 1 грудня, отця Олександра вивезли з міста. Мені дозволили одягнути теплий одяг, дозволили взяти з собою документи і сказали, що забороняють взагалі діяльність католицької церкви, і греко-католицької, і римо-католицької церкви на окупованих територіях. Мене вивезли за Васильівку, там пройшов процедуру, яка називається видварення, так за їхньою мовою, їхньою термінологією. Мене там занесли вони в базу даних, взяли в мене відбитки пальців вже черговий раз. І потім ще кілька блокпостів мене провезли. І останні крайні два блокпости я вже проходив пішки. Пішки отець Олександр пройшов близько 15 кілометрів. Згадує, було страшно. Розумів, що знаходиться на передовій. Йшов попри обстріли і заміновану навколо територію. Вже майже знищеному Кам'янському зустрів жінку і дідуся, які йому допомогли. Він мені показав напрямок іти. І в мене був вибір – або повірити йому, бо він зі мною далі не пішов, або шукати якийсь інший шлях. Але це був той шлях, по якому проходили зелені коридори. Я бачив, що там накатана дорога, і я зрозумів, що вирішив йому довіритися. Так, коли я йшов, я бачив, як літає, як стріляє. Я чув, як вилітають гради російські. Я бачив вибухи, клуби диму, це все. Я бачив, як були прильоти. Чув, як свистять снаряди. Це такий досвід, я такого ніколи в житті не чув. Ясно, що здригається все тіло, внутрішні дуже неприємні відчуття. Те, що дійшов до підконтрольної Україні території, каже священик, було Божим дивом. І перший український військовий, який його зустрів, це був боєць Нацгвардії. І він мене здалеку впізнав, це був наш парафіянин. Це теж таке було дуже велике чудо нашої зустрічі, яке підбадьорило і мене, його. І далі вже мені допомогли доїхати до Запоріжжя. Поліція. Зараз отець Олександр продовжує служити Богу та підтримувати людей. Чекає на деокупацію рідного міста і повернення додому. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.